Скандал у Кривоморозі. Керівника 4-ї міської лікарні відсторонили від займаної посади. Причина – головна лікарка самовільно виписала додому пацієнтів із підтвердженим діагнозом коронавірус. Як встановила спеціальна комісія, 2 тижні 21 пацієнт та 6 медиків перебували на самоізоляції в окремому відділенні лікарні. Вони контактували і заразилися від жінки, в якої раніше підтвердили діагноз COVID-19. Напередодні 6 пацієнтів із ускладненнями перевели до інфекційної лікарні, а решту з незрозумілих причин виписали на амбулаторне лікування. Нагадаємо, що з початку пандемії на Дніпропетровщині зафіксовані 9 летальних випадків від коронавірусу. 6 хворих померли саме в Кривому Розі. 15 пацієнтів були виписані під наблюдення і лечення сімейного врача на самоізоляцію по місту жительства. Хоча на той момент вже були отримані результати положительних ПЦР-тестів. За прийняття такого рішення самовільне головний врач відсторонений від займаної должності і зараз його дії оцінює комісія. Правильное это было решение, а неправильное. То есть, ну, в таких случаях какое-то решение должно быть. Сейчас специальная комиссия областного облздрава, она там занимается этим вопросом. Мы понимаем о том, что ситуация достаточно новая для врачей, для медиков. Говорить о том, что там произошла вот какая-то такая уж большая там какая-то ошибка, на сегодняшний день это абсолютно рано и незачем.